дорогі сміляни та гості міста. Започатковуємо лінгвістичний волонтерський проєкт «Літні мовленнєві прогулянки рідною Смілою». Щосуботи з 9 до 10 ранку місце збору вулиця Соборна, 85, громадська організація «Січ Сміла». Про що йтиметься? Літературне українське мовлення, діалектизми, місцеві слова, лінгвоцид, заборона українських слів під час радянської влади, лінгвістичні цікавинки і, звичайно, ви отримаєте відповіді на всі ваші питання. Нехай вас не лякає, не напружує та термінологія, яка зараз прозвучала. Все буде дуже цікавим, оригінальним і зрозумілим. А також буде фотосесія. Дякую всім, чекаю, радо!